Мама, слово, яке є синонімом безумовної любові, тепла, турботи, відданості. Та чи зникають всі ці почуття з материнського серця, коли жінка втрачає дитину? Сьогодні говоритимемо саме про це. Я Ірина Хоменко, і це програма «Я не забуду». Андрію 35, і вже 12 років його робота пов'язана зі спортом. Завдяки чоловіку в Дубровицькому районі на Рівненщині відкрито зали для боксу і база тенісного клубу. А 2 роки тому Андрій став директором спортивного ліцею. Хто забрав, хто дав м'ячик, той стає в коло. Це продовжуємо, Тимофій. Перший вольний. Мої діти є неодноразовими призерами всеукраїнських змагань, обласного рівня змагань. Але це не основне є у вихованні. Однозначно спортсмени, щоб вони були, досягли якісь результатів, але сама основна мета, щоб вони виросли достойними людьми. Пані Аллі 55. Останні 18 років вона працює директоркою ліцею і вчить дітей української мови та літератури. Поза шкільними стінами жінка була солісткою в місцевому ансамблі. Та з початку війни співати не може. Я любила співати різні пісні, українські, народні, різних жанрів. Але, на жаль, сьогодні не дуже хочеться співати. Та ми обов'язково заспіваємо нашу улюблену пісню. Це пісня «Ой, у лузі червона калина». Це 43-річна Ольга. Жінка має дорослого сина. Проте виховувала не лише його, а й молодших сестру та брата. Адже їхня мати трагічно загинула. Спочатку випускний в сестри, потім трошки хотілося якесь маленьке весілля зробити, вона заміж виходила. Але нічого, якось тянула. Працювала 10 років в магазині продавцем. А потім десь в 14-му чи в районі 15-го року я поїхала до Польщі. А це пані Марія, їй 63. Жінка працювала вчителем математики та англійської в сільській школі. 3 роки тому вийшла на пенсію і нині заробляє в Німеччині. 4 роки назад я отримала права. А зараз опановую їзду на автомобілі. В'язання серветок – це моє хобі. В'язання спицями, крючком. Нав'язала вже серветок, у мене їх є досить-дуже багато. Але вони в мене не залежуються. Я їх дарую своїм подругам. Чия загибель об'єднала всіх цих людей? Як ділили 15 мільйонів? І хто кому лишає під дверима таємні подарунки? Наш перший гість Андрій уже в студії. Він приїхав до нас, аби вся країна дізналася про одну неймовірну людину. Андрію, вітаю вас. Вітаю вас, Іра. То що, заради кого ви сьогодні тут? Ну, за мати загиблого героя Марії Павлівни Пешко. Саме ця людина своїм вчинком має стати відомою на всю країну. Бо цей приклад показує сильних людей нашої нації, нашої держави, України. Розкажіть все з самого початку. Як ви познайомилися з Марією Павлівною? Попередньо до мене телефонували її колеги, говорили, що Марія Павлівна має намір збудувати штучний майданчик в пам'ять про свого сина Івана Клюйка, загиблого героя. Це було літом. Андрій, чи до тебе звернеться така людина? Чи зможеш допомогти? Якщо від мене залежно, я кажу, що я допоможу. Відкрились двері, зайшла Марія Павлівна і каже: ви знаєте, хто я? Кажу: так, я знаю. Ну і фактично, знаєте, настала мовчазна пауза. Марія Павлівна трошки була схвильована. Я кажу: я вам допоможу всім, чим зможу. Що в моїх силах, я постараюсь вам допомогти втілити вашу мрію в реальність. З чого почалася ваша допомога? В першу чергу я виїхав на місце до школи, до Орвянівського ліцею, де має будуватися цей майданчик. Тоді зразу ми зібрали таку невеличку нараду, прийшла Марія Павлівна, було керівництво школи, вчителі фізичної культури. Ми мали визначитися з місцем, де має бути розташований майданчик. Коли я там шукав всі будівельні матеріали, необхідні для зведення даного майданчика, я Марії Павлівні пред'являв декілька пропозицій.
І, звичайно, я торгувався, звертався до людей, щоб вони допомогли, пішли на зустріч і... А що ви їм казали? Ну, от кажу, от мама загиблого героя на гроші, отримані від держави, хоче збудувати майданчик. І я звертаюся до вас в першу чергу допомогти. Це не той об'єкт, де можна заробити. Я зразу питав, доступна максимальна знижка, яку ви можете зробити. Багато людей пропонували свою допомогу, навіть школярі приходили завжди там, крутилися біля нас, допомагали, що вам допомогти, знаєте, цікаво. Ми розуміли, що це ми робимо для дітей, і місцеві жителі, місцеві підприємці нашої громади, тобто телефонував, комунальні підприємства, влада завжди реагувала якомога швидше і допомагала. Скільки знадобилося часу на будування цього майданчика? Ну, бачите, затримка, фактично зводиться цей майданчик приблизно в місяць. Теж. Так швидко? Так. Да. Тут, да, можливо, чуть більше. Андрію, а яким був старий майданчик до того, як почалося будівництво? Ну, старого майданчика, як такого, там взагалі не було. А давайте подивимося на цю ділянку до будівництва. Да. Там були майданчики, звичайні природні майданчики на відкритому небі, з звичайною травою. Ну, тобто це ґрунт, пісок, кущі якісь росли, дерева. Андрію, а давайте подивимося, як зараз виглядає це місце. Завдяки Марії Павлівні цей спортивний майданчик вміщає не тільки міні-футбольне поле з штучною травою, 4 баскетбольних щити, стрітбольні, розміщені на цьому майданчику. І от під час занять фізичною культурою чи спортом він мультифункціональний. Це у нас волейбольні стійки, вони призначені і для великого тенісу, можна використовувати, бамбінтону, піонербол. Як. От вони мобільні, от вони піднімаються, от вчитель, наприклад, підійшов або хто там з чим помічники, і повели його собі. І поставили в потрібне місце. На відповідній довжині і все. Розмір майданчика 42 на 22 по огорожі. Покриття – це турецька трава, вона дуже хорошої якості. Туї – це була ініціатива Марії Павлівни перед самим відкриттям майданчику. Треба озеленення. Також цей майданчик оснащений освітленням. Ну і плюс доведена сюди розетка на 220, можливо, якісь там заходи, наприклад, лінійки, там, або якісь там їх урочиста частина, там, чи веселі старти, козацькі забави. Тут під'єднали апаратуру, озвучувальну апаратуру, і тут все проводиться. Андрію, ви нас ввели в оману, тому що це не спортивний майданчик, це спортивний комплекс. Ну, можна сказати, ну, мультифункціональний. Коли цей комплекс почав працювати? 16-го, якщо я не помиляюсь, листопада було відкриття. У нас є кілька світлин з того дня, коли відбувалося відкриття, урочисте відкриття цього спорткомплексу. Давайте подивимось. Так, Марія Павлівна перерізала стрічки. Це міні-сцена. Ну, людей дуже багато. Так. Керівники, і телебачення. Побратими Івана були запрошені. Бачу. Командування, Рівненська обласна адміністрація, місцева влада. Ну, от всі місцеві жителі сусідніх сіл. Андрію, але після урочистого відкриття, я так розумію, що будівництво не завершилося. Ні. Ні. Вона не зупинилася. Да. Що було далі? Після завершення вже будівництва я запитав, Марія Павлівна, ну, ви задоволені тим, що ви зробили? Так, да, я дуже задоволений. Все кажу, звертайтесь, ну, якщо щось треба, моя допомога. Треба. Треба? Треба, кажу. Ми будемо зводити, Андрій, тренажерний майданчик, вуличний тренажер. Ви показали нам, що нового з'явилося на майданчику. Так, так, так. Давайте подивимось. Подивимось. Після урочистого відкриття майданчику Марія Павлівна каже: Андрій, переходимо до наступного етапу – вуличні тренажери. Вона поїхала за кордон, але перед під'їздом вона мені, Андрій каже, замов, будь ласка, тренажери. Я лишу гроші і до мого приїзду, щоб все було підготовлено. Ми в грудні замовили, придбали, вони привезли її зимою, ми в неї в гаражі зложили. І коли Марія Павлівна приїхала весною, зразу вона приїхала до мене на роботу, сказала: Андрій, я на місці, треба до Пасхи встигнути. 10 тренажерів, вони розраховані на всі групи м'язів.
на спині, на м'язів рук, на ноги. Ну, тобто діти для, за своїми вподобаннями можуть знайти собі тут занять. Це тренажер для внутрішніх м'язів ніг. Вони відводимо них ось і зводимо. Да. І з різною інтенсивністю можна виконувати вправи. Якщо, наприклад, дитина чи людина, чи хто бажаючий приходить займатися і не розуміє, як до нього підійти, то на кожному тренажері фактично розміщена інформаційна табличка, де вказано, як підходить, як, які вправи на ньому виконувати. І Марія Павлівна каже, у нас є третя ідея, її, Андрій, треба реалізувати. І треба замовити дитячий майданчик, тобто вже для меншої вікової категорії дітей. Там і гірки, там і лазання по канату, там і сітка, там і рукоходи. От чекаємо, він має прийти. Андрію, яка ціна цього спортивного комплексу? Ну, знаєте, цей майданчик безцінний. Він не має ціну, бо це ж встановлений в пам'ять про сина. І з ким мати військового живе після загибелі сина? Хто ще віддав свої мільйони на будівництво спортивного комплексу? А хто після державних виплат зник? Ким ви доводитеся загиблому Іванові? Дружиною. Потім вона поїхала далі, до Німеччини. А де батько? Став на колінах, ось так, на ліжку. На кого ділилася державна компенсація? Чому матері загиблого героя доводилося берегти одну сорочку? Та навіщо жінка їздила за кордон? Все це знає директорка ліцею, на території якого побудований новий спортивний комплекс. Пані Алло, виходьте до нас. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть нам, як Марія Павлівна обирала місце на територію вашого ліцею стосовно спортивного комплексу? Я думаю, не випадково, тому що саме в цьому закладі навчався Іван. І так як їхня квартира знаходиться поряд із шкільним стадіоном, а Ваня дуже любив спорт, і він багато часу проводив на шкільному стадіоні. Тому місце однозначно мало бути на шкільному стадіоні, поряд з школою. Я пам'ятаю слова Марії Павлівни, що вона говорила про те, що Ваня не мав такої можливості, не мав такого комплексу, то хай дітки мають його. Ви знаєте, Марія Павлівна не просто дала кошти на цей майданчик. Він став дітищем її, щоденним. Вона ожила, коли розпочалося будівництво цього майданчика. Вона стала посміхатися. І сказала про те, що коли розпочала вона це будівництво, Ваня вперше їй приснився. Тому вона жила цим майданчиком і живе. І ми також з свого боку хотіли якось віддячити, можливо, і щоб пам'ять не зникала, не стиралася. В день відкриття ми започаткували турнір пам'яті Івана Клюйка, щорічний турнір, який буде відбуватися 24 квітня, в день загибелі Івана. Не тільки турнір ви зробили в пам'ять Івана, але і ще дещо ви зробили. Давайте подивимося разом. До відкриття педагоги нашої школи власними коштами встановили пам'ятний знак, на якому ми вибрали такі слова. За те, що ти, не ставши на коліна, свій край країну боронив, за те, що ти є України славним сином, за те життя ти положив. Герою слава Івану Клюйку. Біля цієї стели постійно стоять квіти. Будь-хто, хто приходить,
може шанувати пам'ять Вані і водночас для своїх дітей, для односельців, для тих гостей, які часто приїжджають на майданчик, це нагадування, якою ціною встановлена ця спортивна споруда. Пані Алло, а як давно ви знаєте Марію Павлівну? Ми познайомилися з нею в 88-му році в приміщенні дитячої лікарні. Тому що у нас однакові діти. На жаль, таке трапляється, що дітки хворіють. І я знала, що Марія Павлівна працює у нас у школі. Тому в нас зав'язалося спілкування. Марія Павлівна працювала вчителем математики. А згодом не вистачало годин, і їй запропонували години англійської мови. Інший би, можливо, не наважився б на такий крок, але вона погодилася і вчилася сама, і навчала дітей. А що вам відомо про дитинство Марії Павлівни? Марії Павлівні дитинство було непростим, тому що вона пізня дитина в своїх батьків. Угу. І вона виховувалася в дитячому будинку. Чому? Тому що батьки померли. І в неї немає рідні, в неї немає ні сестер, ні братів. Знаєте, один випадок, коли вона розповідала про свій випускний, коли потрібно було фотографуватися, робити фотографії, то не було навіть сорочки, і вона була єдиною білою. Фотографували одну дитину, а потім фотографували, знімала і одягала інша. Тобто одна сорочка на всіх дітей? Одна сорочка біла була. А скажіть, яка Марія Павлівна для вас особисто, як людина, як подруга, як коліжанка? Такий випадок був, коли води не стало в мене, в будинку. Зима була і перемерзла вода. І пральна машина не працювала. Вона каже, ти не проблема, приносить до мене. Я тобі поперу. Вона ніколи не скаржиться. От розумієте, є люди, які переносять свої проблеми на інших, в колектив, на... Ні, вона не з тих. Вона завжди позитивна. До певного часу була. Ну, першу б її якість, яку б я назвала б першочергову, це її ощадливість. Вона ніколи не вміла тратити кошти на себе. На одяг ніколи не витрачала. Вона виховувала сама дитину. Тому першочергово всі кошти вона витрачала на Ваню. Він хворів на астму, а заробітна плата вчителя, педагога, ви самі розумієте. І Ваня потребував постійного лікування, санаторії. І часто, коли ми всі йшли в відпустки, Марія Павлівна їхала на сезоні роботи, щоб заробити якусь певну копійку. Куди вона їхала? В різні регіони, України. Потім вона поїхала далі, до Німеччини. Ну, а потім вона вже розрахувалася з роботи і вирішила вже їхати за кордон працювати. Пані Алло, ви сказали, що Марія Павлівна сама виховувала сина. Вибачте за запитання. А де батько? Чи брав він участь у вихованні сина? Відверто вам скажу, перше, я побачила цю людину, коли Марія Павлівна запросила його, коли ми провожали Ваню на військову службу, в армію. Більше я ніколи не бачила. Їх нікого не було. Вони були один в одного. Іван і Марія Павлівна.
Який був настрій у Марії Павлівни перед тим, як загинув її син? Я дуже добре пам'ятаю день, на Великдень, коли всі ми пішли до храму, прийшла Марія Павлівна, і я розуміла, що щось не так. Вона була дуже стривожена, і от навіть коли вже ми вийшли, я хотіла її наздогнати і запитати про Ваню, але вона опустила голову і дуже швидко пішла вперед, додому. Я зрозуміла, що в неї не було бажання спілкуватися. Але це вже було, Ваня вже загинув в той день. Але вона... Вона ще не знала. Ніхто не знав, зрештою. Що вона ніби відчувала? Вона відчувала це. Пані Алло, а як ви особисто дізналися, що Іван загинув? Мені зателефонувала колежанка, моя колега, і вона сказала: «Алла, везуть Ваню машину». Я не могла зрозуміти навіть. Ну, перше, знаєте, реакція у мене, як везуть. Ну, він загинув, його везуть додому. Потім мені зателефонував наш староста, і він сказав, щоб я побачила, чи є Марія Павлівна вдома. Бо школа і будинок, де вона живе, це поряд з вікон, видно. Її не було на той час вдома, я просто слідкувала. Потім я побачила, що вона прийшла додому, вона взяла косарку і почала газону косити там подвір'я. Я це все бачила з вікна, але я вже чекала, що під'їде військомат. І тоді ми разом підійшли до неї. Коли вона нас побачила, вона зрозуміла зразу про це. Вона впала на коліна, почала дуже плакати. Тяжко було її навіть заспокоювати, тому що, ну, які слова можна було підібрати для неї, коли мама втрачає єдиного сина. Розумієте, не тільки єдиного сина, а це ж весь її світ. Вона в цьому світі сама. Хто не встиг приїхати на похорон загиблого героя? І що біля своїх дверей знайшла його мати після будівництва спортивного комплексу? Сказав, що я, мабуть, звідти не вийду. Готуйте дошки. Так сталося, що був Великдень. Скинули відео, де мій син лежить. То він просто забрав гроші. Втратила сина, але знайшла дочку. Саме так сталося в житті пані Марії. Хочу доєднати до нашої розмови Ольгу, що стала нещасній жінці за другу дитину. Олю, проходьте до нас. Олю, ким ви доводитеся загиблому Іванові? Дружиною. Як ви дізналися про загибель вашого чоловіка? Я була в Польщі. Сестра зателефонувала, вона побачила десь в Фейсбуці, і я відразу зателефонувала до мами, і мама якраз плакала. Каже, так, правда. До мами – це до Марії Павлівни? До Марії Павлівни, так. Відразу хотіла їхати, але мама задзвонила, каже, що сьогодні забираємо, було впізнання, каже, сьогодні забираємо і сьогодні похорон, каже, так що ти аж ніяк не встигнеш. А коли ж вдалося вам приїхати? На 9 днів. Потім поїхала назад. Тоді вже мама зателефонувала, каже, ти мені потрібна, каже, приїжджай додому. Каже, нас лишилося тільки двоє, ми мусимо одна одну підтримувати. То ви зараз мешкаєте разом так. З пані Марією? Так. Давайте подивимося, як ви живете разом. Це квартира, в якій ми проживаємо з Марією Павлівною, це після смерті Івана. Це моя кімната.
фотографії Івана всюди. Мені здається, що він поруч. Тут я сплю, мої речі. Тут кімната, загальна зала. Тут мамина кімната, в якій вона має свої речі. Тут у нас кухня. У нас нема ніяких недомовок. У нас все добре. Мамо, сьогодні я готую. Добре, готуй собі. На другий день зранку встали, попили кави. Ну що, мама, ні, сьогодні я готую. Кажу, добре, я зібрала речі, пішла на город. Дуже вдячна мамі за те, що вона подзвонила і прийняла мене як дочку. Направду вона мені заміняє маму. Так як в мене вже немає 14 років мами, мама померла. Так що я думаю, що вона би була не проти, що я називаю Марію Павлівною мамою. Ми одна одну стараємося підтримати. Хотіла їхати до Польщі на роботу, але мене мама не пускає. Олю, хочеться поговорити з вами про хороше. Пригадайте ваше знайомство з Іваном. Це ж в Польщі було, місто Млава. Я там була вже швидше на роботі, і якось він приїхав. Ну, я спочатку тримала дистанцію, адже він молодший на 7 років за мене. І я думала, що це не серйозно, але він був такий настирний, що я потім здалася. Він ніколи в житті я не несла сумку. Завжди ніс він. Буде три, він ці три понесе. Міняли роботи, то завжди разом. Як він вам зробив пропозицію? Романтично. Рози, свічки, шампанське, колечко. Взагалі був романтик. Чи були у вас дітки? Ні. У нас я завагітніла, він дуже хотів дітей. Він страшно, він настільки любить дітей, любив і діти його. Вони настільки тягнулися до нього. І я завагітніла, але так сталося, що був викидень. А ви розповідали, що ви з ним посварилися? Так. І він поїхав додому, а я поїхала до Польщі. Потім він хотів приїхати до Польщі. Я йому навіть запрошення вже заказала. Але через мою гордість таку. Якби то знав, то все би пробачив і все би на все закрив очі. А потім мама зателефонувала мені, каже, Оля, Іван пішов, каже, підписав контракт. Остання розмова то була така тепла. І от, коли ми розмовляли, я розуміла, що я хочу повернутися, що я хочу його бачити. І що все-таки ми можемо бути надалі разом. Я ще так просила його, що Вань, ти там дивись, вертайся, все добре буде, щоб там, ну, почала його підтримувати. Він каже, обов'язково зустрінемося. А ви казали йому, що ви його любите? Так. Дочекалася героя, але я не хотіла. Я хотіла настоящого героя. Живого. Живого. Що мати загиблого героя бачить щодня зі свого вікна? Чи з'явився після смерті Івана його батько? Та як чоловік відреагував на будівництво спортивного комплексу? Оля знайде собі коханого чоловіка, одружиться. Як ви до цього поставитеся? Вона віддала мені всі карточки. Мама трошки прибільшує. Ви весь час тримаєте щось в руках. Що це? Що ж, неймовірна жінка, мати героя. Та що казати, вона вже і сама героїня. Пані Марія, заходьте до нас. Вітаємо вас. Дякую, і вас теж. Пані Марія, ми сьогодні так багато чули хорошого про вас, про вашого сина. І ми вдячні за все, що ви робите. Прийміть наші найщиріші співчуття. Дякую, дякую. Розкажіть нам, яким був ваш Іван? Знаєте, звичайно, якщо коли виріс, це був звичайний хлопчисько, сільський хлопчисько.
І от піде дощ літом, а навкруг будинку на асфальті калюжі. То поки ті калюжі він не вихлюпає, він бігає навколо, до тих пір він не зупинявся. Ми всі дружили з ним. І коли були похорони, його однокласники писали відгуки. То вони і писали. Пані, що нам тебе буде не хватати. Ти був душею нашої компанії, душею нашого класу. І коли підріс, ну так як ми жили двох з ним, це був права рука, помічник. І не тільки мені. Десь треба було комусь щось допомогти. Ваня був перший. Ніколи не відмовив. Він свою роботу завжди відложить. А людям помагав. Марія Павлівна, пригадайте вашу реакцію на те, що син вирішив стати військовим. У 2014 році почалася війна. І ось тоді перший раз його дали повістку йому десь в травні. Ну, десантні війська – це перші ж хлопці, які йшли на війну. Ну, я пішла, попросила, у мене один син, кажу, куди ж. А потім другий раз принесли повістку, і він каже, мамо, а ще йому хлопці, з яким він служив, один з них загинув. Йому передали, і він сказав, мамо, я тут не залишуся, я піду. Приїхав дуже нервовий, він більше тижня. Він зразу приїхав, він спати не міг, він на колінах не роздягався, по-перше, і спав на колінах, ось так, на ліжку. А вже в 21-му році роботи не було, за кордон не захотів їхати. Каже, мамо, я піду. Кажу, якщо це твоє, я його не тримала. Не казала, що йди чи не йди. Якщо це ти знаєш, що то таке війна, ти бачив це. Якщо ти вирішив іти, чоловіку 35 років, це ж зрозуміло, що. І він підписав контракт на півроку. Через півроку він продовжив ще раз на півроку, і вийшло, що вже 1 квітня він мав вернутися додому. У них ротація мала бути в кінці лютого. Угу. І просто 24-го почалася війна, і все. Пані Марія, а пригадайте, будь ласка, вашу останню розмову з сином. Остання розмова відбулася 22 числа, це була п'ятниця. Він позвонив мені вранці, сказав, мамо, не переживай, я йду на завдання. На нульову позицію, що там казати, він стояв на позиції, можливо, не буде зв'язку, то ти не переживай. І на тому, і все, на тому закінчилося. А до друзів позвонив своїх, сказав, що я, мабуть, звідси не вийду, готуйте дошки. Він знав, куди він йшов. А готуйте дошки, це що значить? На домовину. А в понеділок, на другий день Пасхи, я пішла в воєнкомат і прошу, я не знала, що він загинув, і просила воєнкома, щоб його відпустили хоч на пару днів. Він просто декілька разів дзвонив, казав, мамо, я так втомився, я вже хочу хоч на трошки додому. Воєнком сказав, ми не можемо нічого зробити. А вівторок вони мені принесли похоронку. Цей самий воєнком, коли прийшов, підійшов до хати, побачив мене, він став і завмер. Бо вчора я була в нього, а сьогодні він до мене приніс похоронку. І хлопці скинули відео, де мій син лежить на траві. Він отримав осколки поранення голови. Рука була поранена, ліва рука. А осколки не було видно навіть рани. І хлопці дивляться, ну, рука, ну, чого немає. А потім побачили, що в нього невеличка рана, невеличка така каска чуть-чуть, якби чуть вище, ну, все, каска захистила б так. Оскільки поранення голови і сина не стало. Марія Павлівна, як у вас виникла ідея будівництва спортивного комплексу? Знаєте, я була... Ну,
після похорон я була в такому ступорі. Я не знала, що робити, як робити, куди мені. А потім якось так я прийшла, нас зразу воєнкомат визвав і сказали, що я чого не знала, скільки там виплати, які виплати. І нам сказали, що будуть ось такі виплати. Я зразу прийшла і думаю, ну виплатять, якщо виплатять, я зроблю це. Щось зроблю таке, ну, значуще, щоб була пам'ять про мого сина. Тому що, ну, гроші, ну, скільки їх треба? Я два життя жити не буду. Мого сина вже ніхто не верне. І гроші мені ніколи не замінять, вони для мене нічого не варті. Мені вистачає того, що в мене є, я не привикла до розкоші. А того, що є, мені вистачить. Дай Бог тільки, щоб здоров'я було. Відносно майданчика, щоб сказати, що я буду будувати майданчик, я планувала щось зробити. А так як я була в Німеччині, я вже четвертий рік їжу туди, я побачила, що біля кожної школи, навіть маленька початкова школа має басейн, біля кожної школи майданчики, ігрові майданчики, ну, площадки і для дорослих людей, для старших, для дітей. Мені так хотілося щось зробити для наших діток, тому що, ну, діти, ну, наше майбутнє. Які будуть дітки, які вони виростуть здоровими, добрими, отакими відданими українцями, така буде наша держава. Ну, і щось, далі це одне. Друге, мій будинок, а далі стадіон, школа і кладовище. І це все, знаєте, якось так, ну, просилося між будинком нашим, між нашою хатою і кладовищем, треба було щось зробити, якийсь пам'ятник Івану. І ось я отримала гроші, я отримала їх десь у серпні, і вже у жовтні, в кінці вересня, ми почали будувати майданчик. Пані Марія, вибачте мене за це питання, але я маю його поставити. На кого ділилася державна компенсація? Державна компенсація ділилася на нас трьох. Батько, дружина і мама. З батьком Івановим ми прожили тільки 2 роки, розійшлися. Він участі у вихованні і не приймав ніякої. Дружина, вже моя доця, скажу, хотіла відмовитися від цих коштів. А батько сказав, я не хочу. І тоді б ділили б кошти на двох, якби Оля відмовилася. А тоді Оля не відмовилася, каже, тоді я беру свої кошти, але ми разом з нею, це не тільки мої кошти, це ми разом. Вона віддала мені всі карточки, все сказала, мамо, робіть, що хочете. І от ми разом за ці кошти побудували майданчик. Оля, то ви свою частину також віддали на цю справу? Так. Ні, мама трошки прибільшує. Майже все вона зробила. Ну, я організувала, я почала, але карточки кошти, віддала, кошти так, ми брали все разом. А батько взяв гроші? Взяв. Взяв, і я з ним зустрічалася. Я йому говорила, що от така справа, ми будуємо майданчик, давай трьох зробимо. А він сказав, ні, я не хочу, я не дам нічого. Він просто забрав гроші за смерть сина, якого не виховував. І пенсії отримав, і всі виплати, всі пільги, які гарантовані державою, він отримав все. І спокійно йому користується. Пані Марія, але я знаю, що з вашого вікна видно не лише оцей спортивний майданчик, а так, і ще дещо. Так. Давайте подивимося. Кожного ранку, коли я прокидаюся, я підходжу сюди до вікна. Дивлюся в вікно, бачу, дітки граються на майданчику. А за майданчиком зимою, коли немає листя на деревах, я бачу прапор, який майорить на могилі мого сина. Душа спокійна за те, що діти можуть отримати насолоду, а син мій теж допомагає нам і цим діткам, які зараз грається. Хочеться, щоб зателефонував, поговорив. Скучаю дуже. Але це життя. Ми мусимо з цим жити. І я думаю, що і перемога буде незабаром. І всі жертви, які понесли, вони не марні, не даремні. Хлопці мене дзвонять постійно. Ті, що залишилися живими. Вони мене вітають святами, вони мене дзвонять, написують фотографії, заспокоюють. І от я чую, говорить такий дядя Вова вусатий. Так, хлопці, тихо, я з мамою розмовляю.
це мої сини. Ви знаєте, на початку програми ми озвучили питання, чи залишаються у материнському серці ось всі ті теплі материнські почуття, коли, на жаль, дитини не стає. І ви показуєте, ви щойно дали нам відповідь, що все одно все залишається. Пані Марія, як місцеві віддячують вам за ваш вчинок? Знаєте, дякують. Одного разу виходжу вранці на двір, а на ганку сердечко таке дерев'яне висить. Ну, хтось прийшов, видно, що двері були закриті, і повісив, і написано на них, що посієш, та й пожнеш. Школярі прийшли, принесли мені стільки квітів, таку хапку. Бо, діти проходять мимо і знають, що це оцей майданчик побудований за вартість цього майданчика життя мого сина. Пані Марія, а як ви зараз живете? Ви їздите в Німеччину і заробляєте так, там? Так, я їжу, заробляю, маю хорошу зарплату, в мене пенсія непогана. І мені їх, це всі гроші, які я отримала від Заванюшу, я їх брати, і просто мене рука не піднімається. Пані Марія, ви вийшли, і я бачу, ви весь час тримаєте щось в руках. Що це? Ну, це орден, який отримав мій син за мужність. Ось цей орден. Замужність тримаю при вході в мене в квартиру, там лежить його портрет, і це орденська книжечка і орден мого сина. Це гордість ваша. Так. Ми від Олі знаємо, що ви зараз мешкаєте разом. Так. Але ж, пані Марія, можливо, життя іде, і, можливо, колись Оля знайде собі коханого чоловіка, одружиться, можливо, народить ще дітей. Як ви до цього поставитеся? Тільки за. Я би вона була щаслива. Якщо поруч щасливі люди, то й сам себе почуваєш дуже добре. Тому що злі і нещасні, вони передають оцей негатив на оточуючих. Я не хочу такого. Я хочу, щоб вона була щаслива, щоб їй було все добре. Я думаю, в неї буде добре, і в мене буде добре. Вона мене не залишить. Я так надіюся. Ми будемо разом завжди. Я бачила, що ви махали головою, коли я казала про... Ні, не планую і не надіюся навіть. Марія Павлівна, я хочу, щоб ви зараз подивилися на екран. Я приходжу сюди після уроків, і ми тут займаємось на тренажерах, і хочемо бути спортивними дітьми. У нас був майданчик старий, у нас тут не було ні тренажерів, ні футбольного поля. Я дуже вдячна Марії Павлівні за те, що я можу займатися спортом. Я займаюся на цьому майданчику майже кожен день. Ми недавно їздили на змагання по легкій атлетиці, ми готувалися на цьому майданчику, на ньому було дуже легко займатися, краще покриття, чим на попередньому. Ми завжди дякуємо Марії Павлівні за цей майданчик. Ми після школи збираємося з друзями о 3-й годині і тут проводимо час, граємо в футбол, баскетбол, як коли. Ми їздимо на змагання з футбола, займаємо всякі місця призові. Тепер в нас є можливість займатися на цьому майданчику. Ми вдячні Марії Павлівні, що вона нам побудувала цей майданчик. І ми дуже раді. Граємо з 6 годин до 9:30. До 8 вечора десь. Ввечері ми йдемо в майданчик, на тренажер займаємося. Там, як ми грали, ще не було цього майданчика, то там були ямки все таке. А коли Марія Павлівна його побудувала, то нам дуже було цікаво на йому. Тут так класно. Цінує і поважає її. Вона дуже хороша людина. Дякую, дуже приємно. Пані Марія, сьогодні ви наша героїня. Дякую. Це мій син. Якби не він, я б тут не було, мене тут не було, а я... Все, лише мама. Дякуємо вам. Навіть якщо рідної дитини не стає на цій землі, материнське серце все одно лишається сповненим любов'ю і турботою. І завжди знайдуться ті, з ким можна поділитися цим теплом. Це була програма «Я не забуду». Побачимось за тиждень.